Угорщина завжди була в хороших стосунках з Російською Федерацією. Прем'єр-міністр Віктор Орбан підписав газову угоду з Росією за кілька місяців до нападу, яка давала Угорщині привілеї в отриманні газу. І таким чином ця угода допомагає соціальним стандартам в Угорщині і утриманню Орбаном влади. Чому він має активно допомагати Україні? Я вважаю, що це абсолютно логічно випливає з його політики.